Можемо продовжувати. Можемо продовжувати. Вії у нас будуть чорні. Чорні, такі красиві. Ой, не злиться на мене, якщо вийде негарно. Скажу чесно, це складно їх малювати. Але я стараюсь. Ну, якось так. Клас. Привіт! І з вами я, Єва на всі 100. І сьогодні ми знову будемо мейкапитись. Мейкап я сьогодні вирішила зробити трішки складніший. Мейкап тигра. Ось так він виглядає. Ми будемо починати з брів. Брови найлегше малювати і з них найкраще починати. До речі, я люблю форму брів, як тут спочатку брови нахилено. Не так трикутник, а нахилено. Але на цей мейкап нам треба трикутник. Далі, що ми будемо малювати? Губи білим і взагалі ці штучки гепардові. Тіні нам потрібні відтінку ось такого. І нам потрібна підводка. Підводка коричнева. Будемо обводити. З одного боку цяточок плямочок має бути темніше, а з іншого трошки світліше. Мають падати тіньки. Таким чином покриваємо все чоло. Не ставимо плямки дуже близько один біля одного, ставимо ось так, середньо. На трішки закриваємо тіні і беремо рум'яни. Беремо кісточку. Кісточка має бути десь така. Беремо зовсім трішечки рум'ян. Не дуже багато, бо тому що у тигрів їх небагато. Повернемося до плям. Малюємо пляму оцією кісточкою. Вона не кругла, але вона забирає багато фарби і малює прекрасно. На шиї малюємо одну-дві плямки. Не дуже сильно розтушовуємо, щоб ці плями було видно. Готово, ми розтушували. А тепер нам потрібно підводкою обвести їх тільки з деяких сторін. Зараз вам покажу як. Ось так, бачите? Щоб було схоже на пляму в леопарда. Далі на картині чорними тінями ми маємо ось тут біля очей обмалювати, зробити стрілки. І ось тут ми маємо зробити носик, намалювати і провести, як коли ми робили кошеня. Але не так, як щоб ми всю губу верхню замальовували. Ми замальовуємо тільки ось тут, серединку. Але перед цим нам треба білу губу замалювати. І поруч неї. Тому спочатку замальовуємо білу губу. Протираємо кісточку або в ватний диск, або в руку. Я в руку. Далі малюємо губу всю. Так, щоб не було видно жодної рожевої крапельки. Малюємо тут біля губи. Ось тут, не сам край носу, біля краю носу малюємо білим. Розтушовуємо тут краєчок, домальовуємо губи. Тепер чорним розмальовуємо все. І тут крапочки теж поставимо чорним. Ось наш супер чорний колір. Малюємо отут. Тільки перед цим білим. І тут трішки затіняємо, затемняємо. От пам'ятаєте, ми попередній мейк робили кошачий. Була кішка. Ми малювали ніс весь. То будемо цього разу теж весь ніс малювати. Але тінями і пензликом це набагато легше, ніж підводкою. Ми зробили це. Тепер беремо ще раз білий колір. І будемо ще раз білим кольором малювати ось тут. І губи, бо тому що вони вже трохи рожеві ще раз стали. Витираємо від чорного кольору, щоб біла фарба не стала чорною. Малюємо так сильно-сильно, не жаліємо тіней, бо тому що нам треба, щоб вже ж було схоже на тигра. Трішки підправляємо ось тут і губки. Не чіпаємо бороду, щоб не змазати. Трішки ось так здмухуємо. Ось так, трішки так
розтушовуємо біля носа, щоб біле з чорним трішки з'єдналось. І тут. Тепер ми беремо підводку і будемо ставити плями. Ось тут треба поставити ще плями. Тут тепер. Тепер тут. Так, а ось тут найбільші. Не обов'язково акуратно малювати. Можна малювати так, щоб виходило гарно, але старатись треба. Але не перестарайтесь. Наступний крок – намалювати стріли. Малюємо стріли, як малювали в «Жінка-кішка». Малюємо ось тут, ось такі закарючки, а тут, як звичайна стріла. Але рівно має бути ось тут. Якщо ви якось так не дуже красиво намалювали, каряво, то не хвилюйтесь, потім ми замалюємо темними тінями це все. Далі нам треба ось тут до цього тінями промалювати ось таку стрілу гарну, а ось тут все замалювати білим. Можемо продовжувати. Можемо продовжувати. Коротше, для цього ми беремо темні тіні. Темно-коричневі. Ось так. А потім сюди стрілу. Скажу чесно, це складно їх малювати. Не зліться на мене, якщо вийде негарно. Але я стараюсь. Ну, якось так. Клас. Ладно. Далі беремо білі тіні. І замальовуємо ось тут. Зараз покажу. Дивіться. До речі, ледве не забула вам сказати, у мене є TikTok, і він називається Єва на всі 100. Підпишіться на нього. Yeah! Витираємо білий. Беремо оцей відтінок. І малюємо ось так, як нібито smokey eyes. Ось тут все просто замальовуємо. Ось так. Вії у нас будуть чорні. Чорні, чорні, такі красиві, красиві. Ой, беремо туш. Прорекламую її. Вона здирається водою. Просто береш воду на пальці. І ось так помаленьку здираєш її. Просто тягнеш за вії, але не сильно, не так. А так. Але головне, що вона здирається саме з водою. І її можна використовувати так само дітям. А ми будемо малювати вії. Вони мають бути дуже чорні. Так само, як наш характер. Чорний. Злий. Ну, не настільки злий. Вміє захищатись. Ще раз це робимо, щоб у нас були вії такі великі і красиві. Края особливо малюємо, щоб вії здавалися великими і довгими. І усе! І ви тигр! А на цьому всім па-па, з вами була Єва на всі 100. Будемо наступного разу малювати оленя або ще щось. Все, па-па! Бо ти є бомба, що вибухає, і проти тебе, проти тебе.